Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Приблизно десь 3 неділі назад я виклав в соціальні мережі на YouTube, Facebook відео, де запропонував голові Сокирянської громади нашої Василю Васильовичу Козаку привселюдно сказати «Путін, хуйло!» відзняти відео та викласти в мережі, щоб ми були впевнені в ньому, що при можливому наступі російських військ з території Придністров'я він не покине оборону нашого міста Сокиряни. Я відео не дочекався, хоча сам виклав відео, де привселюдно сказав «Путін, хуйло!» і свій обов'язок виконав. Сьогодні, після того, як уже вся Україна, весь світ подивився відео розстрілу нашого хлопця, героя, який крикнув останні слова свої «Слава Україні!» перед розстрілом. І я знову звертаюсь до усіх чиновників України. Кожен з вас, українські чиновники, повинен пройти детектор брехні. А детектор брехні дуже простий. На детекторі можна скосити і поліграфтою, сраний, можна обманути. Кожен повинен з вас викласти відео, де повинен крикнути «Путін, хуйло!» Інакше гріш вашим крокодиловим сльозам. Ви проти Путіна особисто, не треба жонглювати словом «Росія». Большая, як кажуть москалі. Конкретно, кожен український чиновник повинен відзняти відео, державний службовець, де він каже «Путін, хуйло!» І ви підписуєте собі вирок. Це вам не вишиванці. Ходити та кричати патріотичні гасла. Чекаю від усіх українських чиновників відео державних службовців, так, депутатів, інших великих наших людей, районні центри, обласні, Київ, викладайте відео словами конкретно «Путін хуйло» і все, крапка.